У Полтаві менесівці врятували від загибелі совиня. Пташка залетіла до пункту обігріву вночі. Її упіймали, нагодували, а коли оглянули, побачили, що у совиняти зламане крило. Птаха віддали до приватного зоокуточку. Там пообіцяли вилікувати совиня і відпустити на волю. Це вухата сова і їй приблизно 5 місяців, кажуть зоологи. Моя ти куколка. Дивися, яка вже зламана. Неї там крилишко. Неї там крило поламане. А що там, короче, надо їй, надати їй допомогу. Одну ночі нам в палатку залетіла непонятна птиця. Спочатку ми не поняли, що за птиця. А потім посмотрели, оказывается, к нам залетів ночью совенок. Маленький, з перебитим крилом.